Позаду мене знаходиться приміщення «Дім ветерана». Раніше тут було кафе. Сергій Коновал показує кімнати, у яких планують спортзал та лекторій. Тут у нас буде знаходитися лекторій. Ми тут зробили насправді дуже багато роботи, тому що раніше тут було кафе. Перше все було оббито такою трисоплитою з червоним велюром. Сергій розповідає, ремонт зробили завдяки меценатам і небайдужим. За гроші з громадського бюджету міста закупили обладнання. Тут, каже Сергій, ветерани зможуть тренуватися, отримати психологічну підтримку, відвідати тренінги та організувати дозвілля. Ідея цього створення Дому ветерана, щоб об'єднати всіх ветеранів. І, в принципі, цей вже процес навіть починається на фоні того, що потрібно робити ремонтні роботи, і приходять хлопці. Про реабілітацію після війни він знає не з розповідей. У 2013 році ще студентом брав участь у Революції Гідності, а далі поїхав на Схід медиком, потім бійцем 6-ї резервної сотні добровольчого корпусу. Зараз є її командиром. Пройшов бої у Станиці Луганській, Пісках, Мар'їнці. Проводив військові вишколи, долучився до організації «Білі берети». Кожна людина, яка вертається, в принципі, з війни, вона стикається з таким фактором непорозуміння цього цивільного життя. Я особисто приїхав, там, в мене університет, 5-й курс, мої одногрупники. Я приходжу на пари. І мої одногрупники там вирішують, який алкоголь будуть вони купляти і святкувати чийсь там день народження. І для мене це було дуже такий дисонанс великий. Сергій разом з друзями здійснили велоподорож Америкою та Канадою, під час якої розповідали про війну в Україні. Ми доїхали 10 тисяч кілометрів. Рядові жителі не так багато щось чули про Україну. У них є дуже багато якихось певних своїх стереотипів. І дуже сильно впливає там російська пропаганда. Крім того, ми ще збирали кошти на благодійність. Зараз Сергій здобуває дві освіти – економічну і політологічну. Займається волонтерством, знімає фільми про війну. Одна з робіт – спільний з Михайлом Ухманом документальний фільм про 4 загиблих кіборгів з Тернопільщини «Трохи нижче неба». Я і до цього часу твердо переконаний, що наша війна продовжується. І потрібно, щоб суспільство було максимально готове до того.